У 27-й Сумській артилерійській бригаді сьогодні з весною поздоровляли жінок-військовослужбовців. Для них влаштували концертну програму «Привітання та нагородження». Чому жінки обирають службу у Збройних силах, дізнавалась наша Діана Крахматова. 14 років в Збройних силах, 5 нагород. Надія Литвиненко почала службу у 2006-му медсестрою. Каже, найважчим за всі роки був 2014-й. Дев'ята батарея, всі загиблі, все спілкування з рідними, поховання. Це, мабуть, самі тяжкі моменти, які були під час моєї служби за всі роки. До кожного треба знайти підхід, до кожного знайти спільну мову, тому що люди різні, сприймають все по-різному. Ну, приходилось якось знаходити спільну мову. Юлія Лахтарна до лав військовослужбовців прийшла у 18 років. Каже, це була мрія дитинства. Я дуже хотіла служити. Я виросла у військовому містечку і дуже часто бачила військових. Надалі змінювати я не хочу нічого, тобто буду служити. Софія Кривуля служить 3 роки. Прийшла після навчального центру кулеметницею. Наразі вона – командир відділення. Про власну професію каже так. Фізично може і складно носити важку зброю, але якщо ви готові морально, це зовсім не важко. Радує, що на службу приходить все більше жінок. Це означає, що вони проявляють силу характера, терпіння. Це дуже потрібно. Фізично вони, може, трохи слабше, ніж чоловіки. Це перевірено на практиці. Завжди можна доказати, що жінка – це не слабка стать. Можна доказати, що жінка не слабий пол. Сьогодні особовий склад 27-ї артбригади налічує більше 100 жінок-військовослужбовців. Майже всі жінки являються учасниками бойових дій. Вони пройшли горнило цієї війни, вони знають, що таке війна. Краще, ніж чоловіки. Краще і на голову відповідальніше. І ми це спостерігаємо під час несення служби і в добовому наряді, під час виконання бойових завдань в операції об'єднаних сил. Діана Крахматова, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.